Друге, щодо сьогоднішнього питання порядку денного по балансу газу. Ми сьогодні будемо затверджувати баланс газу на 2015 рік. Хотів би декілька базових цифр. За два роки ми фактично скорочуємо споживання природнього газу на 10 мільярдів кубічних метрів. Тобто баланс газу, який пропонується, загальний обсяг споживання буде 40 мільярдів кубічних метрів газу. Об'єктивно, частина зменшення споживання газу пов'язана з тим, що в Україні розпочалась російська військова агресія, і це вплинуло на промислові підприємства, які були споживачами газу. Друга частина – це саме зменшення споживання газу населенням країни. І енергоефективність, і зменшення споживання енергетичних ресурсів є завдання для країни в цілому. Ми в минулому році зекономили 3,4 мільярда доларів США, не доплативши російському «Газпрому» ту суму, яку «Газпром» думав, що він отримує по контрактам. Але з-за того, що ми зайняли жорстку юридичну економічну позицію, російський «Газпром» недоотримав доходи, які хотів стягнути з українських платників податків і на ці гроші купити нові танки і ракети – 3,4 мільярда доларів США. Це те, що цей уряд разом з українським народом зекономив для країни і не перевів ці кошти країні-агресору. Окремо по «Газпрому», звичайно, що війна проти України обійшлась в цілому «Газпрому» близько мінус 6 мільярдів доларів США. І ту схему газопостачання, яку ми відбудували за останній рік, можна назвати як енергетично незалежною. Якщо раніше у нас тільки був «Газпром» і посередники імені Льовочкіна-Фірташа, які поставляли газ і заробляли мільярди доларів, то сьогодні основні постачальники – це такі компанії, як «Statoil», «Royal Dutch Shell», «RWE», «E.ON», «Gaz de France». Ми відмовились від посередників, і це було непросто, але цю боротьбу за прозорість газового ринку ми виграли, в тому числі і через прийняття закону про ринок природного газу. І сьогодні ми маємо конкурентний, диверсифікований газовий ринок, де ми купуємо за прямими контрактами у наших європейських партнерів газ. Якщо б ми не працювали активно в нашій боротьбі за справедливу ціну на ринку природного газу, в тому числі і подачу позову проти російського «Газпрому» до Стокгольмського арбітражного суду, в тому числі і подачу позову по транзиту і з вимогою щодо підвищення ставки транзиту для російського «Газпрому», то сьогодні ціна на газ, нагадаю, що починалось все з 500 доларів, потім було 350, сьогодні вже ціна 250 доларів за 1000 кубічних метрів газу, яку ми можемо купувати, в тому числі і у північного сусіда.